Я проживаю на річці Південний Буг і іноді гуляю по берегу. На жаль, берег зарослий зараз, тому що зими у нас теплі, нема такого льоду, який раніше все зрізав. А зараз трішки заросла. Але ви чуєте, який хор? Це ознака, що все ж таки у нас чиста річка. А чого я не очікувала, то це ось цього. Гляньте, який красень. У нас на річці багато лебедів, а цей чомусь один. Від сьогоднішньої прогулянки я отримала велике задоволення.